США висловили солідарність з країнами Балтійського регіону у світлі нещодавних провокацій з боку Росії, як повідомляє європейська правда про це в соцмережі Ікс написав речник держдепу Меттю Міллер. У держдепі очікують, що Росія пояснить свої останні дні дії точніше щодо західних сусідів. Росія зараз сіє нестабільність на кордонах НАТО і ЄС. Ми солідарні з нашими союзниками в країнах Балтії і Балтійського моря перед обличчям нещодавніх провокацій і закликаємо Росію пояснити свої дії. Ми уважно стежимо за ситуацією разом з нашими членами альянсу. Нагадаю, що раніше цього тижня на сайті уряду Росії помітили проєкт, що вказував на плани Росії в односторонньому порядку змінити морські кордони зі своїми сусідами. У Балтійському морі після розголосу проект зник із сайту і в четвер. Естонія заявила, що російські прикордонники познімали бої, встановлені на естонській половині річки Нарва через інцидент тимчасового повіреного у справах Росії в Естонії викликали до МЗС протягом останньої доби підтримку країнам Балтії та Фінляндії висловили низка окремих країн Європи. А ЄС відреагував заявою від імені блоку, запросивши від Росії пояснень щодо дій на нарві. І Естонія не планує закривати кордони з Росією, доки в цьому немає потреби. Про це заявив президент Естонії Аларкаріс в інтерв'ю фінській телерадіокомпанії ЄЛА. передає європейська правда кордон відкритий, зокрема й тому, що у людей є родичі на іншій стороні. У разі необхідності ми готові дуже швидко закрити кордон. За його словами, наразі в цьому немає реальної необхідності в Естонії і діє закон про депортацію, аналогічний до того, який розглядається нині у Фінляндії. Таким чином організовані імміграції з боку Росії можна запобігти, навіть якщо кордон відкритий. І Каріс повідомив, що незважаючи на складні відносини між країнами, діалог з Росією все ж таки ведеться. Червоного телефону немає, проте у всіх ситуаціях певні канали залишаються відкритими. Інформація переміщується, як це було навіть під час Другої світової війни між ворожими країнами. Так сказав Каріс, додавши, що не всі подробиці можуть бути оприлюднені. І президент Естонії Алер Каріс також прокоментував заяву президента Франції Еммануеля Макрона щодо потенційної можливості відправки західних військ в Україну. Про це він сказав також, що в інтерв'ю фінській телерадіокомпанії передає Європейська Правда. Щодо питання відправки солдатів в Україну. Він зазначив, це не моє рішення, і навіть не рішення уряду парламент ухвалить рішення про розміщення військ. Якщо цей момент коли-небудь настане, то про відправлення військ доведеться говорити не стільки всередині Естонії, скільки з нашими союзниками. Але сама Україна поки що не бачить у цьому необхідності. Як відомо, обговорення стосовно військ НАТО на українській території порушив президент Франції Еммануель Макрон, який у лютому визнав, що запропонував державам заходу відправити до України свої війська. За даними змі, європейські уряди та Брюссель розглядають можливість навчання українських солдатів на території України що з початку 2025 року. Тим часом прем'єр-міністрка Естонії, Кая кала заявила, що деякі держави вже направили своїх інструкторів в Україну. І очікується, що в суботу, 25 травня, міністр фінансів G7 узгодять широкий план використання відсотків від заморожених російських активів для України, прокладаючи шлях до потенційної угоди між лідерами наступного місяця. Про це як пише. Європейська правда повідомляє євроектів. Український міністр фінансів Сергій Марченко має взяти участь у суботній зустрічі G7 у Стрезі. І Будь-яка детальна угода потребуватиме схвалення лідерів G7, які зустрінуться наступного місяця в Апулії. Але спостерігаючи, припускають, що угода в принципі може бути досягнута в суботу. Міністр фінансів Франції Бруно Лемер заявив наступне. Ми повинні досягти принципової декларації, яка б засвідчила загальну згоду країн J7 на використання доходів від російських активів для фінансування України. За його словами, міністри прагнуть досягти принципової політичної згоди, а не готового рішення. Комісар з питань економіки Європейського союзу також висловив обережний оптимізм, заявивши, що на переговорах спостерігається позитивна. Конвергенція щодо концепції використання прибутків від заморожених російських активів, відзначивши, що залишається багато деталей, які ще належить з'ясувати, і Джен Тілоні сказав, що обговорення можуть призвести до угоди на саміті G7 в Апулії 13-15 червня. Міністр фінансів Італії Джанкарло Карло Джорджеті також заявив, що він і його колеги розглядають основи для рішення для саміту в середині червня. Цього тижня ЄС офіційно схвалив план використання відсотків від заморожених російських активів. що… За його оцінками, може принести Україні до 3 мільярдів євро на рік. Але Сполучені Штати стверджують, що країни G7 можуть піти далі. А міністр фінансів США Дженет Єлан закликала міністрів розглянути більш амбітні варіанти. І ідея США передбачала б створення кредитної лінії для України на суму 50 мільярдів доларів, підкріпленої. Майбутніми відсотками, отриманими відповідно від заморожених російських активів. І, хоча ця пропозиція не дала б Україні значну підтримку, вона викликала питання, зокрема хто випустить кредит, як буде розподілено ризики між США та іншими країнами G7 і як можуть змінитися відсоткові ставки у лютому. Сполучені Штати стверджували, що країни G7 повинні повністю арештувати заморожені активи, але згодом. Відмовилися від цієї ідеї через занепокоєння союзників, що це може стати небезпечним правовим прецедентом і що Росія може вжити заходів у відповідь. І раніше ще міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявляв, що Україна наполягає на конфіскації та передачі їй усіх заморожених на заході активів Російської Федерації.